Люди, які тікають від бомбувань у безпечніші міста, готові віддати все за дах над головою. Міська влада зафіксувала майже 300 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Там чимало спекулянтів, які накручують ціну вдвічі, а то й утричі. Скільки грошей доведеться віддати, щоб орендувати квартиру у Львові? Знаєте, я маю надію, що, можливо, на проблему трошечки звернуть увагу. Мені 23 роки, я з міста Мелітополя. Коли почалась війна, я була на 9-му місяці вагітності. Я взагалі дружина військовослужбовця. Мій чоловік більшість часу в відрядженнях, але ми сюди переїхали лише тому, що він може приходити ночувати додому. Ну от, влітку буде майже рік, як ми у Львові. Коли ми шукали квартиру, пошуком дистанційно займалася я. Скажу чесно, про себе, що я тільки не чула. Ми дзвонимо. Перше питання. Ви звідки? Я говорю, я мешкаю у Львові. А за пропискою ви звідки? Мелітополь. Ми москалям не здаємо. З дітьми? Скільки дитині? Можливо, можна з тваринами, навіть з великою собакою, але з дитиною не можна. І одразу таке питання. Ким ви працюєте, ким працює чоловік? Військовий. І зразу ціну більше. І от ми кажемо, у нас бюджет 10-12 тисяч. Предлагаю там 20-25-30. Кажу, вибачте, у нас бюджет там такий. На що ми отримуємо відповідь? Ваш що, денег нет? Вам такі кошти платять. Тут є така проблема, що моєму чоловіку протягом 40 хвилин по дзвінку треба бути на роботі. Ну, це взагалі оці райони, це райони військових. І навіть деякі місцеві кажуть, що спеціально підвищили ціни, тому що вони знають, що люди будуть брати, що у них немає виходу. Мільйони людей тікали від війни після 24 лютого 22-го року. Їм доводилось кидати свої домівки, повністю перекроювати минуле життя і звикати до нових міст чи сіл, які стали для них тимчасовими притулками. Станом на грудень 23-го у світі тільки офіційно налічується 6 мільйонів українських біженців. 4,5 мільйони повернулися додому. Хтось в деокуповані регіони, а дехто, на жаль, назад під обстріли. 3,7 мільйона людей наразі залишаються внутрішньо переміщеними. Багатьом з них доводилося змінювати своє місце перебування по декілька разів. Майже 39% переселенців переїжджали більш ніж тричі за час війни. Через відсутність економічно доступного житла в Україні люди вимушені ризикувати своїм життям. Вони залишаються в небезпечних регіонах або повертаються додому після невдалих спроб закріпитися деінде. Що показово, залишатися під обстрілами доводиться найбільш вразливим категоріям населення – старшим людям, сім'ям з низькими доходами чи людям з інвалідностями. Тобто тим, у кого недостатньо коштів, аби орендувати собі житло в безпеці. Мене звати Галина Сопомуть. Я студентка-аспірантка в Технічному університеті Берліну. І я займаюся саме питаннями житла та вимушеної міграції. Війна загострила існуючі нерівності між тими, хто володіє житлом та орендарями. Орендний сектор в Україні має переважно тіньовий характер і має досить скромну регуляторну базу. Тобто більшість людей проживають в досить прекарному становищі. Вони не мають жодних документів чи гарантій, які підтверджували їх право на проживання чи захистили б їх від виселення. Орендний ринок в Україні регулюється тільки цивільним правовим договором, тобто люди можуть домовитися з орендодавцем про будь-що. Немає ніяких мінімальних періодів, скільки люди там мають проживати, немає ніяких умов щодо обмеження росту оренди. Саме тому, коли почалась війна, замість того, щоб створювати якісь нові регулятивні адміністративні інструменти, мери великих українських міст почали закликати до моралі орендодавців. За даними Держстату, середня ціна оренди однокімнатної квартири зросла на 1/3 з лютого 2022 року. Переселенцям доводилося віддавати свої останні збереження за аварійні однокімнатні квартири, аби просто не лишатися на вулиці.
Таке чимале підвищення цін орендодавці та ріелтори пояснюють інфляцією. Саме ріст споживчих цін, говорять вони, змусив власників квартир підвищувати вартість оренди. Але цікаво, що насправді ріст цін на оренду значно перевищує ріст інфляції. Це буквально вказує на те, що недобросовісні орендодавці користуються вразливим становищем переселенок і відсутністю регуляції цін, а не просто реагують на зміну ринку. У Львові, де проживає наша героїня Яна, в 22-му році оренда подорожчала на 210%. Середня вартість однокімнатної квартири тут зросла з 8 до 13 тисяч гривень, двокімнатної – з 10 до 17, а трикімнатної – з 14 до 21 тисячі. Окрім того, високі ціни на оренду на заході країни не можна пояснити і зростанням попиту. Переселенців стало більше у всіх областях, проте переважно вони шукають прихисток недалеко від дому – в центральних, східних і південних регіонах. Одна з причин – це, звісно, надія на скоріше повернення. Проте є й фінансові обмеження. Більшість сімей переселенок банально не мають достатньо грошей для переїзду за кордон чи життя на заході України. Ціна на оренду – дуже велика проблема в Україні, але це не єдина проблема. І навіть ті люди, які теоретично можуть платити дуже високу оренду, тому що вони мають гарну роботу, не завжди мають доступ до житла. Наприклад, дуже поширеними є практики дискримінації щодо певних груп, там молоді чи старих, чи людей з інвалідністю. Орендодавці не хочуть домашніх тварин, а багато людей вивозили своїх тварин, і для них це дуже важливо, щоб їхні тварини залишились з ними. Орендодавці не хочуть дітей. Беручи до уваги, що більшість ВПО – це жінки з дітьми, це дуже сильно ускладнює ситуацію ВПО в Україні. Характер орендного ринку дозволяє орендодавцям вимагати будь-що. Насправді, перша квартира, спочатку все було добре. Ну, я думаю, перший місяць так у всіх. У жовтні місяці, коли у чоловіка була відпустка, ми на півмісяця поїхали до моїх батьків. Приїхавши, нам предоставили счет за комунальні послуги майже 3,5 тисячі гривень. Коли ми почали говорити, що, вибачте, на нас не було 15 днів, на наступний день господиня підізвала чоловіка і попросила, щоб ми шукали інше житло. Ця квартира, ну, звісно, тут є якісь недочоти, але вона більш-менш нам підходить, тому що тут плюс-мінус великий простір, ну і не так сильно цвіль. Квартира коштує 12 тисяч гривень, ну це відповідно разом з комунальними. Насправді з меблів тут кровать, диван, плита, холодильник, а все інше – кровать дитині, телевізор, духовка і пилосос – це ми вже купляли самі. Ну, ми хотіли купити ролети, але сказали ні. Не можна вішаки вішати. На практиці дуже розповсюджена ситуація, що, наприклад, орендодавець повертається з-за кордону і хоче своє житло назад. Ну, і, звісно, так як орендарі в досить прекарному становищі, вони вирішують не судитися, не конфліктувати, тому що в будь-якому випадку їм потрібно десь жити, і в них немає ресурсів ще додатково на цей конфлікт. Орендарі в Україні знаходяться у незахищеному становищі, як юридично, так і соціально. Попри це, кількість переселенців та переселенок, які орендують квартири, лише зростає. Чому так відбувається? За даними Міжнародної організації міграції, частка переселенців, яких прихистили родичі, друзі та знайомі, поступово скорочується, як і кількість людей, які проживали у прихистках. Якщо спочатку війни громади виділяли дитсадки, школи, спортзали для розселення переселенок, то з осені 22-го року навчання відновилось, і кількість прихистків почала скорочуватися. Ба більше, прихистки були створені як тимчасове житло. Натомість зараз зросла потреба в житлі постійному. Ти ще так
один з прихистків, який у нас існує найдовше, це от вже майже 2 роки. Тобто один те саме, те, що ми зараз знаходимося, так і нам вдається досі знаходити вчасне фінансування на те, щоб він не закрився. За 2 роки його існування в нас тут проживало десь 80 людей. Тобто у нас люди живуть там по півроку, поврік, і вони не міняються і не через те, що вони... Ну, їм так дуже подобається тут жити, напевно, подобається. З того, що це не ті люди з інтернету, які от успішні ВПО, які переїхали і відразу тут відкрили ресторан в центрі Львова. Це в основному старші жінки, ну, від 45 років, які мають супутні хронічні захворювання, які мають дітей, які мають якісь інвалідності. І вони не можуть швидко знайти можливості для того, щоб жити самостійно. На модульных местечках мы сразу как... Там тоже большие кровати широкие, но они очень низкие, мы всегда поздирали себе спины. Раньше, чем, да, так ступим. Вот. Здесь вообще замечательно. Я сплюсь младшая, естественно, старшая отдельно. У нас даже медведь большой помещается. Чему люди лишаются жить в прихисток? Тому що вони не можуть собі заробити такі гроші, за які можна орендувати квартиру у Львові. Десь просто дати людям можливість перебути – це вже не потрібно. Недавно була на зустрічі ООН, і там розказували, що треба припинити інтервенцію міжнародних партнерів до вирішення питання оцього тимчасового проживання. Уже настав той час, що має уряд, місцева влада давати якісь рішення стосовно довготривалого реагування. Прихисток, як частина кризового реагування, теж має закінчитись. Взагалі регуляція орендного ринку як така з'явилася в Європі після Першої світової війни. А до Першої світової війни оренда регулювалася цивільно-правовим договором. І були якраз в цей час введені там найжорсткіші норми регулювання орендного ринку. Ринок в цілому не може вирішити питання житла у воєнний час. Складно навіть уявити, скільки людей залишилося без даху над головою. Держава пропонує кілька програм житлової допомоги постраждалим. Це компенсація за пошкоджене або зруйноване житло, доступна іпотека ЄОселя і виплати через програму «Прихисток» для тих, у кого живуть переселенці. Втім, цих заходів недостатньо, аби забезпечити власним житлом всіх, хто втратили дім. Наприклад, за програмою ЄОселя трохи більше 10 тисяч родин отримали кредити на купівлю житла. При тому, що за даними Світового банку, в Україні пошкоджено або знищено майже 1,5 мільйона квартир і приватних будинків. На мою думку, інструменти, з якими працює житлова політика в Україні законодавчі, мають бути розширені і мають бути сфокусовані на більшу кількість людей, а не тільки власників з менш давньої історії. Наприклад, під час пандемії коронавірусу у світі в багатьох країнах, там в Іспанії, в США, в Німеччині, там вводили мораторій на виселення, але це також не сталося в Україні, що дивно. У країнах Західної Європи розвинене регуляційне законодавство у сфері приватної оренди. Досвід цих країн показує, чим більше ми маємо орендного житла, тим краще потрібно його регулювати, впроваджуючи механізми захисту від виселень, раптових підвищень цін, дискримінацій. Саме такі заходи дозволяють зробити житло більш безпечним для орендаря. За даними Держстату, у 2021 році майже 95% домогосподарств проживали у власному житлі, і лише близько 5% житло орендували. Проте низка організацій, таких як Європейська економічна комісія ООН та аналітичний центр CEDOS, припускають, що кількість сімей, які орендують житло, може бути набагато вищою. З початком повномасштабного вторгнення частка орендарів невпинно зростає. За даними CEDOS-у, в жовтні 2022 року вже 16% опитаних українців орендували житло. Ми зробили ремонт. Класний ремонт. Купили нові меблі. Насолоджувалися, але не встигли.
І дочка вже говорить, я не можу, стільки часу, в мене серце розривається, їдьте сюди. Ми взяли маленьку сумочку, взяли там тільки наші документи і пішли з таким, з думкою, що нас ніхто не візьме в потяг. І воно бабахає, бабахає, а ми пішки. Аня пішла. Вони там з дівчатами зняли величезну хату якусь, і там їх набилося дівчаток. 5 чи 6. А свої квартири вони повіддавали ж або батькам, або знайомим. Мене звати Комнатний Сергій. Я доктор юридичних наук. Я працюю експертом в різних міжнародних організаціях. До цього я мав 13-річний стаж роботи на різних посадах в Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву. Понад 4,5 мільйони ВПО в Україні, біля 5 біженців, мільйонів за кордоном. Частина з них готові були б повернутись. Два питання – це безпекові і питання наявність житла. Сьогодні немає інформації, де проживає кожен ВПО. Можемо констатувати, що більшість з них винаймають житло на ринку. Якщо взяти орендну плату середню по Україні, це десь $300 в місяць у середньому. Тобто ми можемо сказати, що ми отримаємо 3,6 мільярди доларів в рік вартість оренди, яка в Україні. 90% з них є неофіційна оренда, це недоотримання податкових платежів, які, до речі, могли б пускатись на створення фонду соціального житла. І друге – це неофіційні договори, де права як одних, так і інших, і орендарів, і орендодавців також є незахищені. Перше – це відсутність закріпленої відповідальності за нереєстрацію договору і несплату податків. Немає соціального житла, немає компаній, які були адміністраторами доступного соціального житла. Дикий ринок. Я би застосовував індекс доступного житла, тобто громадяни, які витрачають на житлові потреби понад 50% свого сукупного доходу, мають потребувати такої державної допомоги. Знаєте, як це у мене виходить? Якщо з фронту новини добрі, то в мене роботи більше, і я заробляю більше. А не скажете, скільки в сумі от за всі квартири з комунальними ви витрачаєте своїх доходів? 75. Тому і витрачаємо, що є із накопичених, як то кажуть. То як же держава може вплинути на житловий ринок і покращити становище орендарів? Дослідниці розрізняють стимуляційні та регуляційні інструменти впливу на ринок приватної оренди. Серед стимуляційних інструментів називають субсидії, податкові знижки та заохочення соціального будівництва. До регуляційних інструментів відносять захист орендарок від необґрунтованих виселень чи раптових підвищень цін та обмеження орендної плати за квадратний метр, де ціна залежить від розташування та якості житла. Щоб зробити житло доступним для різних груп населення, необхідно ці механізми поєднувати. Міста можуть моніторити ринок орендного житла, вони можуть також створювати місця, куди, наприклад, орендарі можуть повідомляти порушення їх прав. Ну, в принципі, зміна тону про те, як ми говоримо про орендарів, вона б також допомогла. Ви купіть собі квартиру і тоді там качайте права. Якщо ви там пожили, будьте вдячні, що вам дали пожити. Цей весь ринок орендного житла, він наче позаполітичним. І мені здається, що міста мали бути зацікавленими в прозорості орендного ринку, тому що це також поповнення їх бюджету, поповнення воєнного бюджету України. Одна із основних критик регулювання орендного ринку в світі – це через те, якщо ми його занадто зарегулюємо, власники цього житла, вони не будуть мати бажання якось там його модернізувати, ремонтувати. З найбільш зарегульованими в даний момент ринками там орендного житла, наприклад, в Німеччині, в Австрії, в Швейцарії,
Прекрасний житловий фонд в прекрасному стані. І от якщо дивитися в Україні, у нас, в принципі, немає якихось вимог до власників житла. Тобто немає зобов'язань, що мають утримувати це житло в якомусь належному неаварійному стані. Тобто бенефіціаром цього не є місто чи там громада, тому що більшості орендодавців вони не платять податки. Інна повернулась, друга, потім сусід Вітя повернувся, і повернулася твоя подружка, викладач Марина. Їм не вистачало грошей. Спочатку були якісь заощадження, вистачило, ну, кому скільки, ну, менше року. А потім вони вимушені були повернутися, і зараз вони у Харкові. А якщо вам підвищать ціну за оренду тут, то що ви будете робити? Що будемо робити? Додому поїдемо в Харків.